2016 рік за східним календарем – рік мавпи. Ми завітали до відділу приматів Миколаївського зоопарку, щоб дізнатися більше про цих цікавих і дійсно непередбачуваних тварин. Вольєри з приматами – чи не найулюбленіші у відвідувачів зоопарку. Це стосується не тільки Миколаївського. Під час зйомки зранку тут було тихо, навіть головні герої сюжету після годівлі здебільшого мирно дрімали. Активно зацікавилися нам лише ігрунки, улюбленці тітлашні. Постійно відволікали нас від запису інтерв'ю. Приваблює схожість цих тваринок з нами, людьми. Интересен этот вид тем, что у них очень такие вот своеобразные семейные отношения. У них самка рожает детенышей, как правило, двоих. Она рожает, и детенышей забирает самец, папа. И все время носит на себе папа. Мама только на время кормежки забирает детей. Таким сімейним стосункам варто повчитися у приматів. Утворюючи великі сім'ї, мавпи слідкують за малюками незалежно від того, чи є це дитинча. Старші доглядають молодших. Чимось нагадує багатодітні людські родини. Для всіх обезьян характерно іменно вот таке трогательне відношення к дітям. Діти – це головне, і, возможно, забота о дітях вот к нам прийшла іменно від животних. Для того, щоб сохранився вид як таковий, нужно сохранять малышей. Про мавп дійсно можна сказати брати наші менші. Хоча хто кого наслідує, тут можна і посперечатись. Поспілкувавшись зі спеціалістами, зрозуміли, подібність набагато сильніша. Самые крупные шимпанзе у нас, конечно. Самые умные, самые близкие наши родственники. Есть такой карликовый вид шимпанзе бонобо. Вот подвид этот интересен тем, что кровь бонобо можно переливать человеку прямым переливанием. Ну, соответствующей группы, соответственно. То есть настолько они нам близки. Людиноподібні мавпи дійсно вражають нас своєю розвиненістю і підтверджують теорію Дарвіна про походження людини. Всесвітньо відома горила Коко володіє і спілкується з людьми жестовою мовою. Розуміє понад 2000 англійських слів. Вона стала прототипом горили з пригодницького фільму «Конго». Загалом побачити мавпу у кіно зараз це нікого не дивує. Іноді тварини навіть виглядають у кадрі яскравіше, ніж актори-люди. Як бачимо, ці допитливі тварини вміють вносити не тільки хаос, а й любов, турботу. Хоча часто мавпи спонтанні. Отже, 2016 рік можна сміливо назвати роком сім'ї. У кого її немає – створити, у кого є – берегти і любити близьких. Якщо стосунки дали тріщину, знайти шлях їх зміцнити. Рік вогняної мавпи – рік змін. Тож хай вони будуть лише на краще. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В боксах 145-ї окремої ремонтної бригади вже півтора роки поруч із військовими працюють волонтери. Напередодні Нового року вони передали подарунки для особового складу, який сьогодні знаходиться на передовій. Понад 40 одиниць важкої військової техніки, інколи від якої залишився лише корпус, було відремонтовано волонтерами всеукраїнського благодійного проекту «Хвиля добра» на базі Миколаївської 145-ї ремонтної бригади. Більшість особового складу сьогодні знаходиться на передовій і виконують свою роботу безпосередньо у полі, незважаючи на погоду. Вдячні за допомогу волонтери зробили військовим подарунок – передали на схід 140 пар якісного гумового взуття українського виробництва. Наша армія сьогодні обеспечена берцами, и кожаными, и замшевыми. Но, к сожалению, наши поля, те условия, в которых проводят ремонтные работы, эта обувь не выдерживает. Поэтому, пообсуждав, что конкретно мы смогли бы для бойцов ремонтных подразделений сделать, пообсуждав это с командованием полка, выяснили, что лучшим для них было бы, вот, собственно говоря, эта обувь. Два тижні тому до волонтерів звернулися представники морського навчального центру з проханням допомогти з ремонтом автобусу, який свого часу був вивезений з Криму. Авто старе, втім, ця працьовита конячка необхідна військовим чи не кожного дня. Аби відвезти людей на полігон або десь по місту для участі у різноманітних заходах. Ремонт этой техники предполагал вот абсолютный капитальный ремонт, приведение ее в, общем-то говоря, в божеский вид. Это сделать удалось. Вот сейчас он выглядит вот так. Проведен капитальный ремонт двигателя, сделаны прочие ремонтные работы, и я надеюсь, что он еще долгие годы будет выполнять свою функцию. Щоденна эксплуатация автобуса привела до того, что серьезного ремонта потребовал двигун. Військові кажуть, могли б и сами полагодити, але якість не гарантують.
Могли бы, но у нас заняло бы это очень много времени. У нас нет приспособ, что есть в данный момент у волонтеров. А зараз на ремонт привезли техніку з 57-ї механізованої бригади. Незважаючи на свята, у волонтерів робота кипить. Адже це транспорт необхідний на передовій. Марія Савицька, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини. У святкові вихідні поліція охороняє спокій миколаївців. Наша знімальна група приєдналась до правоохоронців на патрулюванні. Серйозних правопорушень зафіксовано не було. Поліцейські охороняють громадський порядок у центрі міста. У післясвяткові дні на вулицях небагато машин та городян. Всього декілька дрібних правопорушень. Правоохоронці лише в усній формі попередили водіїв і нагадали правила дорожнього руху. Днівна частина суток, мало машин поки що на дорозі, мало водіїв, пішоходів, суттєвих правонарушень не було. Мілкі на дорозі, тобто те, що водії виїжджають за стоп-лінію, начинают трогаться раньше разрешающего сигнала, не пересекая при этом перекресток. Это частое явление в нашем городе. Найпроблемніша вулиця, яку патрулюють хлопці, – ріг Московської та Адмірала Макарова. Адже там є знак, який забороняє парковку. Але вандали наполовину його розфарбували. Водії прикриваються тим, що не помітили або не знали про наявність даного знаку. На протязі місяця ми тут стабільно часа три кожну зміну уділяємо цій проблемі. І, в принципі, як ми можемо бачити, определенний результат вже є. Не всі розуміють, деякі сознательно нарушають, щоб спровоцировати співробітників. Ми підходимо до цього з розумінням і стараємося далі продовжувати виконувати свої обов'язки. До патрульних надійшов виклик про незаконну поведінку власників одного кафетерію. Як розповіла телефоном жінка, у підприємців не в порядку документи. Прибувши на місце та перевіривши папери, патрульні порушень не знайшли. Власниця кафе розповіла, що сьогодні вранці звільнила помічницю кухаря за п'янство. Вона й вирішила помститись колишнім роботодавцям. Компетентність поліції оцінює високо. Ребята очень грамотно, профессионально и доброжелательно ко всем. Без всяких, конечно, проблем, без ничего. Приятно просто с профессионализмом работать. Вот так, как предприниматель, я могу такое сказать. За даними Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, за 1 та 2 січня надійшло 906 заяв і повідомлень про правопорушення. З них 179 з ознаками кримінальних злочинів. Як розповіли патрульні, більше громадських правопорушень очікують надвечір. У зв'язку зі святами та вихідними городяни можуть з'являтись у нетверезому стані у центрі. Поліцейські продовжать працювати у посиленому режимі. Юлія Анісімова, Олександр Попов. Патрулювання спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Рівно рік тому, 2 січня, жителі будинку по вулиці Потьомкінській, 59, отримали неприємний новорічний сюрприз. В їх оселях впав дах і обвалилася стіна. Як сьогодні, рік по тому, живуть жильці потерпілого будинку, дізнаємося зараз. Того зимового дня без даху над головою одночасно залишилось 6 родин. Відтоді до своєї оселі повернулася лише одна квартировласниця – Анжела Білоусова. Весь цей рік жінка жила на дачі у друзів. Будиночок без опалення, зі зручностями у дворі. Навіть попри те, що ремонт її постраждалої квартири досі не завершився, а газ провели буквально напередодні Нового року, жінка щаслива повернутися додому. Немножко треба десь підкрасити, десь підмазати. Все одно дякую будівникам. Як не зробили, ну, спасибо, що живу тут вже, у себе вдома. З першого дня, як сталося нещастя, ми стежили за розвитком ситуації і маємо з чим порівнювати. Саме так виглядала квартира Анжели Білоусової ще в липні. Зараз жінка потроху обживається, завозить назад меблі і особисті речі. Вже налагоджено всі комунікації. Незважаючи на дрібні недоліки та холод в оселі, каже, що вдома і стіни допомагають. Остальные соседи, Надя, вот она у сестры в Комсомольском живет, Женя, 8-я квартира, она у мамы. То есть им как бы есть где жить, они не спешат. Они все это делают потихоньку. Я форсировала события, потому что другого жилья нет. Поки що ремонтні роботи в будинку призупинено через погоду і брак коштів. Інші жильці збираються повертатися в свої оселі не раніше, ніж навесні. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічні свята – це традиційний час для хороших подарунків і для здійснення всіх мрій. Найкращі подарунки, які громадяни можуть зробити для своєї країни, з'являються саме тут, в міському пологовому будинку. Зараз тут знаходиться близько 80 молодих мам або
тих, які тільки готуються стати мамами. І зараз ми дізнаємося, як пройшов Новий рік у цьому закладі. Ну, 31 числа у нас родилось 5 детей, 5 новорожденных. 1 числа у нас пока одни роды, но есть женщины, которые готовятся к этому событию. То есть они находятся в процессе родов уже. Посмотрим, что на завтра, на утро, сколько у нас родится новорожденных. У новорічну ніч на чергуванні знаходилося близько 10 медпрацівників, досвідчені фахівці своєї благородної справи. Запевнили, у них робочий день, навіть той, що припадає на межу між старим і новим роком, повноцінний, хоч і зі святковим настроєм. Свято святом, але робота, тим паче така відповідальна, не чекає. Жодної недбалості у таких питаннях бути не може, навіть у новорічну ніч. Специфика нашей работы требует от нас все равно готовности к любым ситуациям. Поэтому, конечно, это рабочий день, полный рабочий день с готовностью к любым ситуациям, к любым неотложным состояниям, потому что праздник праздником, да, но мы должны быть готовы оказать именно медицинскую необходимую акушерскую помощь. Тетяна стала мамою 30 грудня. Почувається дуже добре. Нині вона оточена увагою персоналу пологового будинку і, напевне, щасливіша від усіх в ці новорічні свята. Яким настроєнням у цей час ви входите в цей новий 2016? Прекрасно. Це лучший мій подарунок. І несмотря на те, що ми провели Новий рік тут, ну, краще і желати не стоїть. Новогодній день і муж був, і моя мама. От, звісно, підтримка рідних дуже важлива в цей період. Це нове введення, яке зараз приветствується, це дуже важливо на самом деле. Народження дитини, незалежно від того, який день на календарі, це вже щаслива і бажана подія в житті кожної матері. Але якщо таке диво трапляється на новорічні свята, це подвійний подарунок. Родити, мабуть, в новогодні ночі, це ще більш приємно, да, поздравити своїх рідних і близьких з таким приємним событием в сім'ї. Хочеться побажати всім героям цього святкового сюжету здоров'я і поменше клопотів. У новому році і у новому житті. А всім нам побільше таких приємних новорічних подарунків. Олександр Молодцов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Міська ялинка – традиційне місце зустрічі городян, які вдало зустріли Новий рік. Зараз ми дізнаємося, з яким настроєм городяни прийшли відпочити у перший день Нового року і чого вони чекають від майбутнього. Біля неодмінного атрибуту новорічних свят – розкішної міської ялинки. Яблуку нема де впасти. Городяни радо фотографуються біля красуні. Дід Мороз та Снігуренька веселять городян. Їм допомагає веселий зайчик, не білочка. Всі вітають один одного зі святами, тішаться хорошим новорічним настроєм. Для великих і малих – веселі святкові атракціони і забави. І сніг, який став справжнім подарунком для миколаївців. Особливо для дітлахів. Як ти провела Новий рік? Нормально. Що тебе мама, папа подарили? Мама подає мені качат, тигрят, собачки. А от ти сьогодні прийшла з мамою к ёлке. Що ти будеш робити сьогодні, зараз? Фотографію. Що тебе подарили? Розкажи. Мені подарили резиночки, подарили буси і ще для гульки. Така штучка. Ти мамі, папі щось подарила? Открытки дарила. Дорослі зустріли Новий рік як годиться. Чекають від Нового року миру і стабільності. А відмічали вот ми з друзями, з сусідами. То есть... Чого ви ждете від следующего года? Чесно, ну, наверное, спокойных мира какого-то, я не знаю, чтобы уже наконец-то это все закончилось, и чтобы хотя бы обезьяна была спокойна, а то коза какая-то была рогатая в этом году. Главное, ждем мира в стране. А всім остальним успіха і здоров'я, щоб було. Все остальне буде. Буде мир, буде все добре. Чого ж то за Новий рік без Діда Мороза і Снігуреньки? Їм роботи вистачало. Хороводи, танці і десятки пам'ятних фото з головними персонажами новорічного дійства. Все це нагадуватиме миколаївцям про веселий початок Нового року біля головної ялинки міста. Скажіть, будь ласка, хто з вами більше фотографується? Діти, батьки, або, можливо, снігурочки якісь нештатні? Ні, снігурочки не фотографуються, у нас є штатна снігурочка волшебна, а от дітишки з задоволенням. Ну, некоторые, конечно, все-таки побаиваются близко подходить Деда Мороза из-за бороды, из-за баритона. А вообще и взрослые, и дети. Всем приятно получить фотографию на память от Дедушки Мороза.
Друзья, я сегодня в день особый, в день волшебный и прекрасный. Спешу поздравить с Новым годом, с годом обезьяны красной. Пусть все беды и ненастья в этот год покинут вас, а любовь, богатство, счастье вас отыщат в тот же час. Новорічна атмосфера витає в повітрі. Міська ялинка все ж таки додає настрою. До того ж, іде сніжок, що взагалі не типово для нашої місцевості. Городяни щасливі, задоволені, усміхнені, вітають один одного, бажають миру, здоров'я та злагоди. Творча група телеканалу «Миколаїв» долучається до цих привітань. Якщо будуть хороші новини, ми обов'язково будемо про них розповідати. Олександр Молодцов, Артем Белівков. Опівдні, перший робочий день нового року. Спорт, навіть не професійний, це більше, ніж хобі. Це спосіб здорового життя. Традиційно вже багато років поспіль миколаївські любителі бадмінтону саме у такий спосіб відзначають Новий рік. Клуб бадмінтону при Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова об'єднує людей різного віку і роду занять. Навіть не всі вони мають відношення до цього вишу, але всі люблять цю вишукану гру. Зайве нагадувати, що справжній бадмінтон – це не перекидання валанчика одне одному на пляжі. Це гра, в якій поєднуються сила і м'якість, швидкість і точність. І головне – такі заняття дуже корисні для здоров'я. Мені 75 років. Я почуваю себе прекрасно, але для цього ні одної сигарети за все життя, 100 грам водки за все життя не випив. І режим. Режим їжі, режим і саме головне – спорт і любима робота. Прежде всего, это, наверное, позитивный настрой, оптимізм, неплохая фізична. Граємо, здобуваємо дуже величезне задоволення, здобуваємо лише позитивні емоції. Дійсно, це нас і сплачує, і це робить нас також патріотами України. Адже ми беремо участь у різноманітних змаганнях, в тому числі на чемпіонатах України, виграємо багато цих змагань. І тут кується наша майстерність. Напевно, не всі можуть уявити себе в спортивній залі 1 січня у півдні. Треба ж відіспатися після новорічного застілля. Але в тому і полягає спосіб здорового життя, що тренування – не обтяжлива повинність, а природнє і радісне заняття, в тому числі у святковий день. Это праздничная тренировка. Это интересно, необычно, не так, как у всех. Наверное, немножечко где-то даже и полезно. Нам легко, мы встречаемся, разговариваем про минулий рік и сьогодення, и играем в бадминтон. Сегодня свято, сегодня все святкуют, мы святкуем, в том числе и на майданчиках. Мы будемо і надалі це робити. У нас дуже дружня секція, як єдина родина. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.